На набережній знову з'явилися дорожники і ремонтна техніка. В обласному центрі розпочався завершальний етап ремонтних робіт. За тиждень на ділянці від Берегової до Мазепи буде укладено верхній шар покриття, упорядковано бордюри та велодоріжки. А частину від Берегової до Пасічнянського мосту відремонтують капітально, облаштують дорожню основу методом холодного ресайклінгу і покладуть шар асфальту. Старий асфальтобетон ми змішаємо з додатком в'яжучих, укріпимо його. І зразу ж таки по ходу за роботою цих машин, тут буде стояти, ми плануємо поставити зразу дві основні машини, два ресайклери зі всім поїздом, вони будуть йти отак наприклад, один за іншим. І зразу за ними прокладемо асфальтобетон, щоб максимально швидко відкрити ґрунт. Нагадаю, роботи на набережній призупинилися у травні. Все через коригування проектно-кошторисної документації, аби врахувати розширення дороги, тротуари та велодоріжки. Під час, скажімо, вже проведення будівельних робіт підписувалось 4 додаткових договори, які передбачали зміни щодо даного проекту. Незважаючи на всі суперечки, роботи, які були передбачені в межах 38 мільйонів, мають бути закінчені буквально на протязі декількох днів. Є, звичайно, невирішені питання, є незначне нестача коштів. Ще одна причина призупинення робіт – фінансові питання. Враховуючи, що міський бюджет відмовився дофінансувати вулицю Набережну, то, відповідно, я зроблю все, як людина, яка працює в бюджетному комітеті Верховної Ради, щоб довиділити необхідну суму, щоб закінчити і велодоріжки, і тротуари. Ці роботи, які заплановані, це верхні покриття, це дорога, яка повинна закінчитись коло моста на Пасічну. Верхнє покриття буде зроблено за один день, а, скажімо, та дорога, яка 900 метрів, щоб закінчити вже остаточну набережну, буде зроблена на протязі тижня. Виконавці робіт гарантують, що оновлена набережна не потребуватиме ремонту щонайменше 10 років. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на Вежі.